У центрі Хмельницького дооблаштовують дві перші розумні зупинки громадського транспорту. У чому їх розум і якого комфорту додадуть вони пасажирам та коли благоустрій зупинок дістанеться околиць міста? Про це нині у темі дня говоримо із виконуючим обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергієм Шепуревим. Добрий вечір. Вітаю. Вітаємо вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють Олена Кеменяш, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Долучайтеся до розмови і ви. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, за яким принципом визначали, де саме у Хмельницькому мають бути ці от розумні зупинки? Ну, принцип простий. Найбільше скупчення людей, де необхідно встановити було зупинки, розумні зупинки безпосередньо. І заплановано воно було по центральних частинах міста. В подальшому, окрім зупинок, ми вже плануємо встановлювати і цифрове табло, яке буде надавати також розклад руху для зручності пасажирів. Сам перед це поліклініка номер 1, це центральна частина міста, зупинка якою найбільше користуються мешканці міста, і безпосередньо пасажирі, які користуються той же поліклінікою, вони також вправі очікувати і знати докладніше розклад руху. А із цими місцями визначалися представники управління транспорту чи житомирська компанія, яка, власне, встановлює ці зупинки? Ні, безпосередньо дані місця вони визначалися рішенням виконавчого комітету. Угу. Зрозуміло. І, як я вже казала, дві розумні зупинки у Хмельницькому продовжують облаштовувати електронними табло та сіті-лайтами. Сьогодні представники компанії, яка встановила смарт-зупинки в нашому обласному центрі, працювала на вулиці Подільській. Моя колега Дарина Денисенко до них придивлялася, подивімося й ми. Це вулиця Подільська обласного центру. Саме тут сьогодні почали облаштовувати електронними табло та сітілайтами розумні зупинки. Камі компанії встановлюється цифрове табло, яке в подальшому буде відображати прибуття громадського транспорту безпосередньо на зупинці. Буде давати інформацію по маршрутно, по транспортному засобу, який безпосередньо буде наближатися до зупинки. Дана зупинка буде обладнана системою відеоспостереженням, буде освітлення, буде графіки руху розкладу транспортних засобів. За словами комерційного директора компанії, яка подарувала розумні зупинки Хмельницькому, Андрія Умінського, вони будуть такі ж, як і в Ужгороді, Івано-Франківську та Рівному. Буде підзарядка до мобільного телефону, це обов'язково, камери відеонагляду, для того, щоб зупинка стала у системі безпеки. Четверте, Wi-Fi будемо роздавати на зупинці. П'яте, робимо тривожну кнопку, яка буде викликати диспетчерів. Хмельничанка Галина Бевзюк новою зупинкою не задоволена. Магазин, ринок, поліклініка. 3 чоловіка там, 3 чоловіка там. По-перше, висока. Від дощу тут не заховається. Бачите, куди дощ йде? Оце для людей, кажуть. Зробили для людей. Що мені з того комп'ютера, що він там є? Іншої думки Іван Макарчук, який живе поряд із розумною зупинкою на Подільській. Я це не знав, але якщо це воно буде, то подождіть, телефон, якщо щось случиться, можна відсюди буде позвонити. Не треба буде і зарадити. Не треба буде бігти далі. І що буде інтернет, хай буде інтернет. Якщо ми вже йдемо в Європу, якщо нас ведуть в Європу, то давайте будемо жити по європейських стандартах. Всього у Хмельницькому до кінця року мають встановити 5 розумних зупинок. Кожна коштує, в залежності від розміру, від 160 до 180 тисяч гривень. З міського бюджету на розумні зупинки гроші не виділяли. Їх власним коштом встановлює житомирська фірма. Далі обслуговувати розумні зупинки буде комунальне підприємство «Електротранс». Місто має обслуговувати ці зупинки. Якщо говорити про оплату електроенергії, то це приблизно 150 гривень на місяць. Прибирання, у випадку, якщо зупинки будуть пошкоджені, то також доведеться коштами комунального підприємства їх ремонтувати. Але ми сподіваємося, що в нас свідомі громадяни, і таких випадків буде, або буде мало, або взагалі не буде. Такі ж табло та сітілайти обладнають на розумних зупинках, що розташовані на вулиці Бандери та на проспекті Миру, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Відкриють їх на День міста. Скажіть, пане Сергію, що то за матеріали, з яких виготовляється ця зупинка? От настільки, наскільки вони міцні? Зупинки доволі міцні, вони виготовлені з металу, вони виготовлені з спеціального пластика, яке оброньоване скло. Ну, якщо постаратися, звісно, можна все поламати в нас. Проте хочу зразу застерегти громадян, які хочуть пошкодити, що дані зупинки вони будуть обстежуватися системою відеоспостереження і буде повністю фіксуватися все, що відбувається на зупинках. Ну, це для безпеки безпосередньо самої зупинки, тому що дійсно дана зупинка вона вартісна, виготовляється вона в зв'язку з складними фінансовими становищами. Ми на сьогоднішній день шукаємо інвесторів для того, щоб прикрасити місто. І заступник міського голови Андрій Бондаренко висловив сподівання, що у нас все ж таки свідомі громадяни і зупинки пошкоджувати не будуть. Ну, втім, так як і ви. Але, знаєте, одразу згадались потрощені великодні інсталяції, фотозона «Я люблю Хмельницький», там також є неподалік камери. Так от, гарантувати захист від вандалів насправді важко. От якщо все ж пошкодять, електротранс чи місто готове взяти на себе витрати? На сьогоднішній день на зберігання дійсно бере Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» на зберігання, на отримання даних зупинок. Тому що умовами договору також переписано, що підприємство, яке встановлює зупинку, воно передає дану зупинку на баланс комунального підприємства і безпосередньо, ви ж розумієте, що з іншого місця ніхто не буде приїжджати, прибирати. Ну, прибирати і оплачувати електроенергію на 150 гривень – це одне. А якщо сітілайт пошкодять або… Будемо сподіватися на свідомість наших громадян, тому що на сьогоднішній день дана робота проводиться безпосередньо для зручності як і пасажирів, так і мешканців міста. Дана зупинка, вона зроблена в європейському стилі, вона доволі приваблива. Тому залежить безпосередньо від громадян. А скільки там передбачено гнізд для підзарядки телефону? Ну, в залежності від розміру зупинки. Ну, тієї, наприклад, що на Подільській. На Подільській буде там по 2 гнізда, зупинки будуть передбачені. На сьогоднішній день це тільки каркас стоїть. Зупинка ще буде облаштовуватися, будуть встановлюватися лавочки, будуть встановлюватися сіті-лайти. І саме вигляд зупинки, він в подальшому буде дуже привабливий. От те зауваження, яке висловила жіночка, що вона висока зупинка і не захищає від дощу, це якось буде коригуватися з часом, якщо будуть сіті-лайти? Безпосередньо, тому що сама лавочка ще не облаштована. Сама лавочка не облаштована, бокові сіті-лайти, вони також будуть захищати від вітру і будуть захищати від дощу. І сама зупинка, вона зроблена відповідно до стандартів, висота лавочки від покриття, також воно повністю витримані всі стандарти і зупинка робиться також по стандартам. Тобто місць буде більше і вона має бути комфортніше, так буде захищено? І безпосередньо те, що зручність для пасажирів, що вони будуть спостерігати за рухом громадського транспорту, будемо намагатися розвантажувати зупинку таким чином. От ті, що на Бандери і на проспекті, будуть аналогічними? Вони мають якийсь універсальний вигляд всі ці зупинки? Так, всі ці зупинки, вони йдуть одного зразка і також будуть однакові. Компанія, яка встановлює зупинки, вона це робить в межах уже існуючої співпраці? Це ж теж компанія здійснює електронне управління транспортною мережею? Так, дійсно. В нас у 2017 році дана компанія виграла конкурс з облаштування транспортних засобів системою GPS-навігації. Безпосередньо дана система GPS-навігації на сьогоднішній день працює в громадському транспорті. І саме дана система буде надавати інформацію на цифровому табло самої зупинки. Я наведу фрагмент ролика від згаданої компанії з переліком послуг, які вони можуть надавати. Прошу вас послухати і сказати, які з перелічених послуг вже використовуються в Хмельницькому. Система GPS-моніторингу – це технологія управління транспортом для контролю його розташування за допомогою супутників. Це дозволяє у режимі онлайн відстежувати місцезнаходження кожного транспортного засобу, показувати маршрути руху та відхилення від них, контролювати час зупинок та швидкісний режим. Автоінформатор зупинок дає можливість пасажирам громадського транспорту орієнтуватися в маршруті, а водію не відволікатись на оголошення зупинок. Додаткове обладнання дає можливості практично необмеженого виконання інших функцій, підраховувати пасажиропотік, автоматично табелювати робочий час персоналу, контролювати тривалість і місце проходження технічного та медичного оглядів, надавати пасажирам підключення до інтернету через Wi-Fi, встановлювати системи автоматичної оплати за проїзд, електронний квиток. Ну, річ в тому, що але ж ви знаєте, які послуги я можу розказати, да, що дає нам дана компанія. Дана компанія, тобто програмне забезпечення, воно безпосередньо дає контроль за роботу громадського транспорту саме на маршрутах. Основні пріоритети, які ми для себе визначили, це схема руху громадського транспорту, це графіки руху громадського транспорту, ну і безпосередньо для мешканців міста смарт онлайн-спостереження за рухом громадського транспорту, ну і відповідно на зупинках це вже буде прибуття транспортного засобу саме на зупинку. Наскільки ефективні вони, оті послуги, які ви вже використовуєте? Ну, дані послуги, вони доволі ефективні, крім того, що те, що я перерахував, в управлінні стоїть додаткове програмне забезпечення саме даної програми, ну, компанії, яке надає нам можливість щодо коригування, тобі ж спостерігання за відхиленням графіку. До нас надходить інформація, коли транспортний засіб відхиляється від графіку, до нас надходить інформація щодо безпосередньо порушення схеми руху. І та транспортна мережа, яка затверджена, ті графіки, які ми затверджували, за ними ми безпосередньо ведемо контроль. І є можливість оперативно реагувати на ці зміни чи там відхилення від графіку? Безпосередньо є можливість коригувати, тому що бувають випадки, коли проходить транспортний затор, то може якась аварія на якомусь відрізку дороги, може якісь ще якісь дорожньо-транспортні пригоди на відрізку дороги, і ми можемо безпосередньо скоригувати транспортні потоки по інших напрямках. Тобто для оперативного реагування безпосередньо це доволі зручна програма, саме для здійснення контролю за роботою громадського транспорту. І крім того, що ми здійснюємо контроль, і здійснює ще кожен підприємець, який забезпечує автоперевезення і електроперевезення на території міста. Зрозуміло. З міського бюджету кошти на згадані розумні зупинки не виділяли. Ми почули про це у сюжеті. Це були інвестиційні пропозиції, коли підприємство подавало на конкурс щодо облаштування системи GPS-навігації. В інвестиційних пропозиціях було зазначено безпосередньо облаштування розумних зупинок. Але ж кожна із них вартістю 160-180 тисяч гривень. І таких буде 5, ми чули. Сума наблизиться до мільйона, такий подарунок суттєвий для міста. Скажіть, будь ласка, а скільки місту обходяться на рік послуги користування новою системою управління транспортною мережею? Ну, річ в тому, що в умовах конкурсу, коли ми розробляли умови конкурсу для пасажирських перевезень в місті Хмельницькому, в умовах конкурсу у нас було облаштування транспортних засобів системи GPS-навігації. І на сьогоднішній день безпосередньо, що за рахунок перевізників, всі транспортні засоби, які подавались на конкурс, вони були облаштовані системою GPS-навігації. І, відповідно, йде як інвестиційна пропозиція. Ну, так, щоб глядачам було зрозуміло, хто ж насправді розраховується і які це суми з цієї компанії? У нас перевізники укладають договор з компанією «Дозор» на обслуговування системи GPS-навігації. Тобто перевізники – це не йде сума з міського бюджету? Це не з міського бюджету. Скажіть, от розумні зупинки – це отакі точкові зміни, чи це частина якоїсь комплексної програми з вдосконалення мережі зупинок в місті? Ну, взагалі, ми на сьогоднішній день проводимо конкурси щодо надання дозволу на облаштування відповідних зупинок. В конкурсних пропозиціях у нас безпосередньо облаштування зупинки сучасного зразка. І на сьогоднішній день вже проведено конкурс, зараз облаштовуються вказані зупинки, точніше готується проєктно-кошторисна документація, і в подальшому будуть облаштовуватися зупинки. І відповідно в умовах ми прописували зупинки даного зразка. В подальшому безпосередньо робота щодо пошуків інвесторів буде продовжуватися, і в цілому по місту саме багато зупинок дійсно потрібно провести заміну. Робота в даному напрямку буде проводитись. Ну, а те, що стосується розумних зупинок, поки що йдеться про 5 до кінця року. А чи є вже плани на подальше розширення саме цієї мережі? таких розумних? Саме розумних. В подальшому ми ще плануємо на центральних зупинках також встановити цифрові табло в наступному році. Це безпосередньо по вулиці Кам'янецькій зупинка торгівельний центр. В обох напрямках ми плануємо встановити цифрове табло. Це також зупинка, яка більше насичена пасажирами і більше всього там користуються громадським транспортом, іде як транспортна розв'язка більше. Ну і буде продовжити дану роботу. Відповідно, що на даних зупинках ми зупинятися не збираємося. Ну, це теж за рахунок тієї ж компанії, чи то вже якась інша програма, і це вже з інших джерел? Будь-який інвестор, який захоче приєднатися до даної програми, буде залучений. Зрозуміло. І те, що стосується вже не розумних, а звичайних зупинок, їх всього в Хмельницькому близько 300, так? Так, 292 зупинки на сьогоднішній день. А от серед тих, що у віддалених мікрорайонах, є такі, що від звичайного благоустрою чекають. От як ці питання будуть вирішуватися? Чи, знову ж таки, є якась програма? Програма на сьогоднішній день, то, що ми провели демонтаж існуючих зупинок, які були навіть на той поліклініки номер 1, двох зупинок, на інших зупинок. Ті зупинки, вони переносяться на віддалені мікрорайони, встановлюються. Ну і, відповідно, також ми проводимо пошук тих же інвесторів щодо облаштування, виставляємо пропозиції на конкурс щодо облаштування зупинок, саме зручні і сучасні зупинки. Скажіть, будь ласка, щоб було зрозуміло конкретніше, от про яку кількість зупинок йдеться, які потребують облаштування і вже найближчим часом можуть облаштуватися, і про які райони йдеться? Ну, мікрорайони віддалені всі. В нас річ в тому, що зупинки постійно додаються. Додаються вони в зв'язку з заселенням міста. А от скільки додалося в цьому році, наприклад? В цьому році в нас наразі є потреба щодо облаштування ще 5 зупинок. Це безпосередньо в мікрорайоні Книжківці. До облаштування 2 зупинок, це по Львівському шосе в напрямку вже виїзду з міста, саме в напрямку дачного масиву Електроніка. По вулиці Курчата в нас додатково є необхідність облаштувати зупинки. Відповідно, в заселенні мікрорайонів постійно звернення надходять. Також по Львівському шосе в районі автозаправочної станції. Там була зупинка, проте на сьогоднішній день пройшло будівництво і дану зупинку необхідно зараз відновлювати. Звернення, транспортна мережа, вона розвивається і необхідність завжди... Продовжуються маршрути, так? І з'являються? Безпосередньо. Продовжуються маршрути, розбудовується місто, потреба завжди зростає. І якщо проаналізувати, наприклад, впродовж року, якщо не брати до уваги ті зупинки, оці 5 розумних, про які ми говоримо, скільки за рік в середньому вдається облаштувати зупинок і за який рахунок? За рахунок підприємства «Електротранс» проводяться роботи, за рахунок тих же інвесторів. В районі 5 зупинок, як мінімум, ми стараємося облаштувати за рік. І коли наприкінці року ви проводите конкурс інвесторів чи охочих, наприклад, облаштувати якусь зупинку? Ну, зараз ми в вересні місяці провели конкурс, ми виставили 7 зупинок на проведення конкурсу, проте лише по 4 зупинках пройшов конкурсний відбор і визначено інвестора. А в чому проблема, що ще по 3 не пройшов? Не було охочих? Скоріше за все, що не було охочих. Безпосередньо ми будемо повторювати. Дана процедура постійно продовжується. Ми по тих зупинках, по яких не визначено, точніше, по яких конкурси відбулися, проте роботи не проводяться, також ми розриваємо договори і будемо в подальшому знову виставляти, звісно, на конкурс. А як часто трапляються такі випадки? Ну, зараз безпосередньо ми готуємо по 3 зупинках такі висновки і будемо розривати договори. Це саме по вулиці Курчатова 2 зупинки і по вулиці Кам'янецьке, це теж така зупинка, ми будемо вносити пропозиції на розірвання договору і виставляти також їх на конкурс. А чим же ви зацікавлюєте людей, щоб вони ставали охочими до того, щоб облаштовувати зупинки? Ну, дані зупинки на сьогоднішній день ми проводимо облаштування зупинок безпосередньо з торгівельним павільйоном. Площу торгівельного павільйону ми визначили не більше 20 квадратних метрів, для того, щоб не продавалися алкогольні тютюнові напої саме на зупинках. І таким чином і приваблюємо. І, будь ласка, на завершення підсумуйте, от, щоб чітко ми розуміли до кінця року, в яких районах люди можуть очікувати, що недооблаштовані зупинки, вони все ж таки будуть облаштовані. Ну, роботу будемо проводити, намагатися максимально. Окрім того, що необхідно облаштувати нові зупинки, необхідно і провести благоустрій існуючих зупинок. Тут все залежить від можливості і саме підприємств, які займаються облаштуванням і отриманням зупинок. Ну і саме по тих підприємствах, які стали переможцями конкурсу, чим скоріше вони виготовлять технічну документацію, тим скоріше почнуть будувати зупинки. Тобто тут конкретно визначити такий термін важко. Ну і насправді, коли цей конкурс відбувається, то ви терміни і не виставляєте? Ми виставляємо терміни, так, протягом півроку, протягом року, там в залежності від місця розташування, ми виставляємо терміни безпосередньо. Але, тобто, наразі ви не можете назвати конкретно, в яких районах можуть з'явитися ці зупинки? Ну, наразі конкретно плануємо ми, що відкриється по проспекту Мира зона відпочинку водіїв, також по проспекту Миру в напрямку мікрорайону Лєзнєво повинні в цьому році облаштувати зупинку. В мікрорайоні Книжки всі планується завершення, по вулиці Верейського завершення будівництва також планується. Ну, будемо сподіватися. Напевно, що Верейського це в Ружичні. Так, тобто в мікрорайоні Ружичні, вибачаюсь. Добре, я вам дякую. Дякую, що роз'яснили нам, що таке розумні зупинки і які перспективи є в звичайних зупинок. Дякую вам. Шановні глядачі, ми сьогодні говорили про зупинки розумні, що вони собою представляють і скільки їх ще буде до завершення року, про перспективи звичайних зупинок, про їх благоустрій. І говорили ми із виконуючим обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергієм Шепуревим. Усім дякую за увагу. Завтра у цій же порі чекатиму вас уже з новою темою. Нехай щастить!